Відсьогодні на гуманітарній програмі є допомога, доступна ще одна опція – отримання пального чи надання пожертви у вигляді пального. Як повідомляють в прес-службі Міністерства соціальної політики, це стало можливим завдяки долученню до платформи Всеукраїнської мережі автозаправних комплексів ВОК. Усі охочі можуть залишитися на платформі заявку про потребу у пальному або ж стати благодійником. Для цього необхідно обрати заявку на допомогу в розділі «Пальне» та сплатити передплату на суму 200, 500 або 1000 гривень. Після цього заявник отримає спеціальний цифровий код, який можна використати на купівлю будь-якого виду пального. В мережі АЗК ВОК достатньо просто пред'явити код касиру. Передплатнику можна використати будь-які автозаправці ВОК, окрім тих, де пальне відпускається лише для заправки спецтранспорту або по безготівковому розрахунку. Передплата дійсна впродовж 30 днів з дати оплати. Якщо її не використали, благодійник може обрати нового заявника для перенаправлення передплати.